вітання. В ефірі телеканал «Віка. Час контакту» і мій співрозмовник сьогодні – голова Черкаського міського осередку партії блоку Петра Порошенка «Солідарність» Сергій Рубан. Вітаю вас, пане Сергій. Добрий вечір. Поговоримо сьогодні про вибори в об'єднаних територіальних громадах, які напередодні минули. Буквально вчора ввечері «Опора» оприлюднила остаточні результати, і, в принципі, остаточні результати вже точно відомі. Як оцінює їх ваша політична сила? Задовільні вони для вас чи ні? Дякую за запитання і за запрошення на ефір. Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» позитивно оцінює дані вибори, які відбулися. Ми задоволені загалом результатом, який ми отримали на цих виборах. На цих виборах ми маємо, вибори були в 14 об'єднаних територіальних громадах в Черкаській області. Це, зокрема, дві міські громади – Жашківська та Кам'янська, а також 12 сільських та селищних громад, які відбувалися в нашій області. Ми маємо 8 голів об'єднаних територіальних громад, які висувалися від партії БПП «Солідарність», які є членами партії або які балотувалися за підтримки партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Ми маємо близько 25% 27 депутатів від загального складу рад, які були обрані на цих виборах. Тому ми задоволені результатом, але будемо посилювати партійну діяльність, будемо посилювати інформаційну кампанію для популяризації, децентралізації загалом і об'єднання територіальних громад. Тому що раніше цей процес рухався повільно, зараз добре, що в багатьох громадах відбуваються вибори, плюс маємо ще на 24 грудня ще дві громади в Черкаській області, де відбудуться перші вибори в ОТГ. Ви говорите, проводити інформаційні кампанії, це в тих, які вже відбулись вибори? Що саме там пропонуєте інформаційно пропагувати? Зараз ми надаємо всі дані кращі практики децентралізації, які віце-прем'єр України Геннадій Зубко презентував на Раді регіонального розвитку за участі президента України Петра Порошенка. Тобто це вже готові кейси, які є, де фактично голови громад, депутатський корпус може взяти, ознайомитись і нічого не вигадуючи втілювати в себе в громадах. Тобто шаблони, можна так говорити, так? Готові шаблони, з якими можна працювати, разом з тим придумувати щось нове або брати кращі практики за кордоном, тому що ми знаємо, що насправді добре, коли є уже першопрохідці, але кожна громада, вона унікальна. І задача кожного голови ОТГ депутатського корпусу – знайти якусь свою родзинку цієї громади і саме її розвивати в себе. Тому що є такі банальні речі, як, ну, банальні, тому коли вони є, як центр надання адмінпослуг, який дуже потрібен громадам, так, і він там має бути. Але кожна громада має мати свою стратегію і чимось унікальним захоплювати до себе інвестиції і мати щось унікальне. Про децентралізацію і якісь кроки поговоримо трошки пізніше. Давайте про результати все ж таки виборів. Майже весь час із початку підрахунку голосів і до вчора ви викладали певну статистику і писали про те, що там БПП отримали чи не найбільші підтримки. Але була все ж таки певна критика щодо того, що йшли самовисуванці, так, за підтримки партії. Як ви це прокоментуєте? Тобто це був якийсь стратегічний хід, що йдуть самовисуванці, але за підтримки партії? Чи це була якась недовіра, можливо, партії з їхнього боку, саме до БПП? Гарне запитання. Так, дійсно, багато було спекуляцій з боку різних людей про те, хто виграв вибори. Ми впевнено заявляємо про нашу перемогу. Це буде засвідчено надалі вже формуванням фракцій в об'єднаних територіальних громадах, де ті, хто критикували активно і називали себе переможцями, побачать, що найбільше депутатів війде в наші фракції, так зараз вони активно працюють, тому що не розуміють плюси децентралізації. Щодо кандидатів, які балотувалися від нас, дійсно були висуванці від БПП «Солідарність». Ми мали два виборчих списки в міських громадах, адже міські громади і сільські обираються за законом тим, який був про вибори до місцевих рад в 2015 році. Тобто списки йдуть в міських, мажоритарка чиста йде в сільських. Ми мали виборчий список в Жашківській ОТГ, де ми отримали 25%. Це фактично другий результат так в самій громаді, попри нелегку боротьбу і бруд, який лився на нашу політичну силу. Я дякую Віктору Погорілову, першому номеру списку, депутату обласної ради від нас, за активну роботу. І в Кам'янській міській ОТГ ми також отримали своїх депутатів, де нас висувався партійний список. По решті громад, це були сільські громади. Там відбувається більше, там характерно, що йдуть самовисуванці. Ми мали депутатів, кандидатів, які підтримали, тому що для нас, в першу чергу, важливий професіоналізм людей, які ми могли обратися. Ці люди обралися,
Над перемогою цих людей працювали наші партійні організації і наші штаби. Зокрема, Черкаський територіальний штаб на чолі з Сергієм Кудактіним. Так, тому ми їх відносимо до нас, вони позиціонують себе як наші. І 8 голів ОТГ, які ми маємо, так кожен з них уже дав коментар для засобів масової інформації про те, що він підтримує децентралізацію, і про те, хто насправді його підтримував на виборах і кому він завдячує перемозі. Я принагідно дякую всім виборцям, які голосували за наших кандидатів від БПП «Солідарність». Ми дуже цінуємо вашу довіру і будемо виправдовувати. І дуже важливо, що підтримали наших кандидатів, ми їх тепер контролюємо, їхні дії, і ми даємо їм кращі приклади і кращу інформацію. Невдовзі ми їх зберемо на свій форум окремий, де розповімо кращі практики уже безпосередньо за участі перших осіб країни, і ці люди побачать насправді підтримку. Тобто не принципово, щоб людина була безпосередньо членом партії, аби бути членом вашої команди, так? Так. Важливо, щоб людина була в нашій команді, щоб наші партійні осередки над цим працювали. Членство в партіях є добровільним. Ми пояснюємо, заохочуємо людей вступати до нашої партії. Але люди обирають в більшості БПП «Солідарність», так і приєднуються. Тому що часи авторитаризму минули, ніхто нікого нікуди не заганяє. Ми просто на реальних практиках показуємо, чому з нами цікаво співпрацювати і що отримують безпосередньо їхні громади від співпраці з нами і від децентралізації. Угу. За фактом виборів, чи не планували якихось кадрових, можливо, перестановок в районах, так? Тому що, по суті, у вас найбільший ресурс, який може впливати на певні оці кадрові перестановки? Ми систематично з Сергієм Кудактіним, головою територіальної організації, займаємось зміною керівників на ефективніших. Хтось бачить себе в іншій сфері, переходить з політики. Тому по даних громадах ми зараз ще робимо аналіз. В більшості ми задоволені результатом виборів. Так, тому, напевно, по більшості громад, там, де відбулися вибори, у нас не буде ніяких ротацій, але знову-таки це питання часу. Зараз не на часі про це говорити, але по інших організаціях ми проводимо ротації, відкриваємо громадські приймальні, і фактично у нас, за даними незалежних організацій і за нашими даними, найширша мережа партійних громадських приймалень по Черкаській області. Угу. Щодо самого виборчого процесу. Трактували його як одним із найспокійніших, попри те, що все ж таки були певні порушення. І от на носі знову вибори в двох об'єднаних громадах. Як будете готувати там своїх кандидатів і взагалі як будете слідкувати за процесом, аби не повторити тих порушень, які трапилися от на цих виборах? Ну, на щастя, наша партія послідовно не бере участі в жодних провокаціях, завжди нас звинувачують тільки. Ми пояснюємо, що ми за чесні прозорі вибори, тому що ми є еталоном. Ми є представниками владної команди, і саме по нас оцінюють і по органах місцевого самоврядування, і виконавчої влади, оцінюють загалом владу. Тому що владу на місцях оцінюють по тих людях, які є на місцях, а не по центру, бо Київ далеко, а от на місцях все відбувається. Ми активно готуємось, зараз вже маємо у нас більше 20 громад в Черкаській області, об'єднаних територіальних громад. Для цих двох, Буцької та Михайлівської, ми пояснюємо, чому цікаво. Я думаю, що вони, люди самі оцінять результат цих виборів і довіру до нашої партії. І члени партії, висуванці від БПП будуть приймати активну участь і за посади голів цих двох ОТГ, і кандидатування в депутати по цих двох об'єднаних тергромадах. Знаю, що на минулих ефірах ми з вами спілкувалися про те, що ви проводили досить масштабну інформаційну кампанію, ви побували скрізь. Прийдешні вибори, ті, які мають відбутися, поклали фактично під ялинку, вони мають відбутись от уже на носі. Чи встигнете із інформуванням кандидатів, із інформуванням безпосередньо виборців, які мають все ж таки зрозуміти, що в них відбувається і що треба все ж таки обирати якихось хороших фахівців? Впевнений, що ми встигнемо гідно підготуватися до виборів в двох об'єднаних територіальних громадах. Це Буцький та Михайлівський ОТГ, Буцька селищна, Михайлівська сільська громада. Ми більше часу присвятимо роботі безпосередньо зустрічам з виборцями, зустрічам з нашими громадянами в цих населених пунктах. Пояснимо краще практики децентралізації, які є. Ми точно будемо висувати кандидатів на посади голів обох ОТГ, кандидатів в депутати від нашої політичної сили, від БПП «Солідарність» в цих об'єднаних громадах. Проведемо інформаційну кампанію, так пояснимо, як вже працюють інші громади. Привеземо декілька діючих депутатів ОТГ, голів ОТГ, які на власному прикладі розкажуть, наскільки це ефективно і наскільки необхідно об'єднуватися і підтримувати саме нашу політичну силу як флагман децентралізації в Україні.
Хто нині потребує більше інформації? Виборці чи кандидати, які будуть йти уже безпосередньо у владу? Це, мабуть, найкраще питання, яке я чув взагалі по децентралізації про ОТГ, тому що правду сказати, що кандидати досить погано підготовлені, як і виборці загалом. І інколи в них виникає вакуум спілкування. Я от коли їздив по попередніх громадах, які вибори були, то доводиться і кандидатам пояснювати, в чому ж переваги, і виборцям безпосередньо. Ми готуємо своїх кандидатів і будемо посилено готувати для попередньо обраних кандидатів в попередніх 6 ОТГ. Ми маємо практику проводити семінари по децентралізації, пояснювати, що ж вони насправді отримали, в чому вони відрізняються від того, що вони були депутатами сільської ради, і наскільки в них стало більше відповідальності. Громадянам це важче проводити, бо є наші опоненти, які ходять і розповідають, що все пропало, але голосуйте за нас, але користуються плодами децентралізації. То для мене виникає дисонанс. Як так можна? Так ви або проти децентралізації, і тоді взагалі нічого не говорите, або пояснюйте переваги людям децентралізації, а агітуйте там за свої політичні сили, хоча ж ви проти неї. Ви ж дисонуєте самі з собою. Тому ми будемо посилювати інформаційні кампанії. Це корисно як для кандидатів, так і для виборців. І безпосередньо живе спілкування з людьми найкраще. Бо людям треба дати виговоритись, розказати про свої проблеми, потім пояснити, які ми рішення пропонуємо, і показати, де в інших громадах ми на основі своїх пропозицій вже це втілили в реальність. Я вас почула. Нагадаю глядачам, в ефірі телеканалу «Віка» триває час контакту. Мій співрозмовник сьогодні – голова Черкаської міської організації партії «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» Сергій Рубан. Говоримо про минулі вибори в ОТГ, результат яких напередодні отримали, і також про прийдешні, які мають відбутися вже буквально за 2 місяці. Пане Сергію, давайте продовжимо. Ви нагадали, що будуть користуватися кандидати певними там перевагами децентралізації, отримують їх. Про які блага нині говоримо, які повноваження, які ресурси отримують новостворені ОТГ і новоспечені голови? Голови, я повторюся, вже отримують фактично те, що мають міста обласного значення. Це більше податків на місцях, право розпоряджатися, більше акцизу. І найголовніше – можливість роботи зі спеціальним фондом бюджету, з Міністерством регіонального розвитку і отримати кошти, які виділяються на перші ОТГ, а далі працювати з проектами. Так, дійсно, вони могли раніше теж це робити, але їм не приділяли скільки уваги, у них не було скільки підтримки, і вони фактично, об'єднуючись з громади, ліквідовують неефективні сільські ради і взагалі чиновницький апарат, який утримувався. Бо в ряді сіл, в громадах, які об'єдналися, які не об'єднуються, існує класична схема, я назву. Бо є голова села, є апарат якісь ради, і коли проаналізувати, скільки коштів витрачається на їх утримання, а який є бюджет села, то подекуди є 90% витрачається просто на утримання цього апарату. І вони кивають, що там ми нічого зробити не можемо в селі чи там в селищі. Це все верх має робити. Район, область, центральна влада. А тут кажуть, дорогенькі, у вас є гроші, у вас скорочений апарат, він ефективніший тепер буде, але робіть для своєї громади. Це ваша відповідальність. Вас люди обрали, вам дали ресурси, покажіть, які ви діячі. Уже немає на кого кивати наверх. Враховуючи все те, що ви тільки що сказали, враховуючи ті кошти, так, збільшені, які отримують громади, хто має контролювати? Ну, йде громада, так, і все робиться лише для неї. Хто з цієї громади має контролювати використання цих коштів і взагалі дії владців нових у громаді? Контролювати будуть як наші партійці, ті, які не обрані депутатами. У нас є партійний проект «Стоп корупція», де ми незалежно від політичних сил, незалежно від посад, ми моніторимо корупціонерів, на які люди жаліються. Просто потрібно, щоб люди жалілися, писали скарги там, де вони вважають, що є корупційні діяння. А я також запрошую представників громадськості, жителів, представників ЗМІ контролювати витрати в об'єднаних територіальних громадах, контролювати органи влади, голів ОТГ, наших представників в тому числі, для того, щоб ефективніше використовувались кошти і безпосередньо цікавитися роботою своїх депутатів, тих, за яких ви голосували. Бо це ваш вибір і також і ваша відповідальність за них, як і наша. Тому спільно ми можемо контролювати і, звичайно, правоохоронні органи. Органи прокуратури повинні займатися своєю роботою. І вони можуть притягнути до відповідальності тих людей, які здійснюють правопорушення, передати справи в суди, а далі рішення за судами, бо будь-яка вина має бути доведена.
Дякую за вашу позицію, але, на жаль, це все, що встигаємо на цю мить. Дякую за щиру і змістовну бесіду. Глядачам дякую за те, що нас дивилися. До зустрічі!